Українська народна казка Кирило Кожум'яка. Жив колись у Києві один князь, а біля Києва був змій. Щороку кияни посилали тому змієві данину. Давали або молодого парубка, або дівчину. Прийшла черга вже і до дочки самого князя. Нічого робити, давали данину городяни, треба і йому давати. Послав князь Змієві свою дочку. А дочка була така гарна, що й розказати не можна. Змій її і полюбив. Якось вона до Змія прилестилась та й питається в нього: «Чи є на світі такий чоловік, щоб тебе подужав?» «Є», – каже Змій, – «такий у Києві живе, над Дніпром. Як затопить піч, то дим аж під небесами стелиться, а як вийде на Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а 12 разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й учеплюсь за них, чи витягне він їх. А йому байдуже. Як поцупить, то й мене з ними трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені і страшно». Князівна запам'ятала все та й думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні живої душі, тільки одна голубка. Вона принесла його з Києва, думала, а далі й написала до батька. «Отак і так, – каже батечку, – є в Києві чоловік, звуть його Кирило, а прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, щоб він із Змієм позмагався і визволив мене, бідну, з неволі. Благайте його, батечку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за якесь незвичайне слово. Я і за вас, і за нього до віку буду Бога молити». Написала так, прив'язала листа голубові під крильцем та й випустила його у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому на подвір'я, до князя. А діти саме бігали по подвір'ю та й побачили голубка. «Татусю, татусю!» – гукають. «Чи бачиш, голубок від сестриці прилетів?» Це ж уже проклятий Ірод згубив, видно, мою дитину. А потім приманув до себе голубка. Глядь, аж під крильцем листівочка. Прочитав князь листа та й покликав до себе всю старшину. «Чи є в Києві такий чоловік, якого звуть Кирилом Кожум'якою?» «Є, князю, живе над Дніпром». «Як би до нього приступитись, щоб не образився та й послухав?» Ото сяк так порадились та й послали до нього найстарших людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері та й злякались. Дивляться, аж сидить сам Кожум'яка долі, до них спиною і мне руками 12 кож. От один з тих посланців кашлянув. Кожум'яка жахнувся, 12 кож трісь. Обернувся Кожум'яка до них, а вони йому в пояс. «Отак і так прислав до тебе князь із проханням». А він і не дивиться, і не слухає. Розсердився, що через них 12 кож порвав. Посланці знов давай його просити, давай його благати. Стали навколішки. Дарма. Просили, та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послати нам молодших посланців? Послали молодших. Нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе Кирило, наче не йому кажуть. Так розсердився він за ті кожі. Далі надумався князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки,
Та як заплакали, то й сам кожум'яка не витерпів. Заплакав та й каже: «Ну, добре, це ж уже для вас я зроблю». Пішов Кирило до князя. «Давайте ж, – каже, – мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель». Обмотався коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів 10, та й пішов до Змія. А Змій йому й каже: «А що, Кирило, прийшов битися чи миритися?» «Де вже миритися, битися з тобою, з Іродом проклятим?» От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться Змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли і вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопель і вирве. А Кирило здоровенною булавою як улупить, то так і вжене Змія в землю. А Змій, як вогонь горить, так йому жарко, і поки збігає до Дніпра, щоб напитись, та вскочить у воду, щоб прохолодитись трохи, то кожум'яка вже й обмотавсь коноплями і смолою обсмолився. От вискакує з води проклятий Ірод, і що розженеться проти кожум'яки, то він його булавою тільки геп. Що розженеться, то він знає його булавою тільки геп та й геп, аж луна йде. Бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило Змія ще більше, ніж коваль Леміш у горні. Аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним тільки й земля стогне. А тут у дзвони дзвонять, а по пагорбах народ стоїть, як неживий, зціпивши руки, жде, що ж то буде. Коли ж Зміюка – ба-бух! Аж земля затряслась. Народ так і сплеснув руками. «Отак, Кирило, отак, кожум'яка!» А Кирило, вбивши Змія, визволивши князівну, та й віддав її князеві. Князь уже й не знав, як йому й дякувати. З того часу те місце, де Кирило жив, і почало називатись Кожум'яками.